Я ж раніше не читав «Ночує Левицького». Ну, в школі проходили колись, але я, ну, якось пройшло повз мене. А потім, коли я дізнався, що такий матеріал буде вже на початку знімального процесу, десь так, перші дні я відкривав і там поміж сценами гортав сторінки «Ночує Левицького». Мене надихало, тому що я працював над цим матеріалом, а ось у мене консьєрж у моєму будинку, коли дізналися, що у нас буде виходити цей серіал, вона сказала, я спершу перечитала «Ночує Левицького», щоб дивитися потім серіал. І мені здається, ну клас, така, це не просто якийсь, ну серіал подивилися і забули, а він, бачите, якось змінює людей, штовхає щось робити. Тема ж, вона якась така міжчасова, міжпростірна. І є, на жаль, моменти, які дійсно думаєш, боже мій, коли це було і нічого не змінилося. Найголовніше розкриється в останніх серіях, навпаки. Бо у «Ночує Левицького» там, в принципі, так, нема такого воєнного стану, як у нас. І це все дуже тяжіє на наших головах. І ось Лаврін, і Карпо, вони якраз ось стикаються в якийсь момент у погляді на те, що відбувається в Україні. Влада правильно робить чи неправильно, вірно ми взагалі вчиняємо, туди ми йдемо чи ні. І ось на цих конфліктах це, звичайно, все ж таки сьогоднішній час. І тоді люди не так про це замислювалися. Ну, багато проблем тоді не виникало, як сьогодні. Сьогодні ми постійно знаходимося між якимись компромісами, їх все більше і більше. І як їх здолати, як в собі оце все знайти і дійсно зрозуміти, що ти правильно робиш, чи ти десь сам собі так брешеш, це складно. Тут історія взагалі починається з серіалу нашого, з того, що Лаврін повертається з армії, і то у нього абсолютно така, ну, поверхнева така ілюзія до того, що таке армія, що, ну, от він сам каже, що та і що там я робив, нічого, рік впусту просто витратив. І я насправді спілкувався з людьми, багатьма, які служили в армії в 90-х, 80-х, 2000-х. І, ну, 90% людей мені кажуть, що та нічого там я корисного не здобув. Ну, накачався, але то здувлося там десь за півріку чи за півроку чи рік, і все. Але зараз, бачите, трошки все змінюється. Ну, я сам взагалі народився в Одесі, і там нема такого суржику. Там або є суржик, але він, ну, зовсім інший. Так, це не такий український, звичайно. Ось. Але на початку, коли Наташа Ворожбіт нам дала текст, вона сказала, тут можна перероблювати як хочеш. Головне, щоб тобі було це, ну, якось природньо, і воно, ну, звучало, дійсно наповнено. І ми даваємо перші сцени. Спочатку з хлопцями збиралися і просто ми перероблювали текст як мога, ну, щоб таке природніше було і такий живий виходив матеріал. Бо ми знімали, селяни працювали, ми іноді зупинялися, бо селянам там треба було трактором проїхати. Вони зупинялися, ми кричали, будь ласка, не копайте картоплю зараз, не розмовляйте. Ми 1, 2, 3 зняли, копайте далі. Мені б не хотілося, щоб серіал сприймали як завжди, що це, ну, якийсь серіал, який спрямований нас розважити, щоб ми відпочили. Ну, ми якось звикли до цього відношення, а забуваємо про те, що кіно не завжди про відпочинок. І треба, щоб так якось теж ми думали про те, що відбувається. І це ж якесь відображення нас, а спіймати Кайдаша – це настільки зеркальне і дуже правдиве відображення того, що з нами відбувається, не тільки зараз, а весь час. І куди ми далі йдемо, це велике питання, яке ось постає у цьому серіалі. І мені б хотілося, щоб люди, бачачи цей серіал, дійсно замислювалися, що ми робимо не так і що ми можемо прямо зараз змінити. Бо це реально. Бо усі герої нашого серіалу, вони дійсно намагаються щось змінити постійно. Просто це не виходить. І мені здається, що в цьому серіал може допомогти, бо ми можемо побачити, що буде, якщо ми зараз щось не зробимо.